And yet I began to tire of conventional extravagance. Доброго вечора, з вами Лимон, і це 7-й стрімчик проходження гри з Darkness Dungeon, тому приємного перегляду. Так, маю надію, що екран повністю вам показує. Так і є. Давненько я в неї не заходив, тому приємного перегляду. Щось вона дуже гучна. Треба трохи зменшити її. Реально вона громка, капець. Брись. Щось вона довго очікує. The poor caretaker. I fear his long-standing duties here have affected him. Так, що ми тут запої цей. Цей лічиться, мабуть, якщо не помиляюсь. Ну, щось не дуже зрозуміло, скільки у мене людей вільних. Раз, два, три. Нібито 3 вільних, тільки не зрозуміло, що я так розподілив останній раз. І повернемо. Не так тоді. Неправильно я зробив, у нас був другу. Просто давненько не грав, тому підзабувся, що я рівнем стреса. Глянув сюди, а це тільки зараз зрозумів, що це шкала рівня героя. А стреса ось. Ну добре, один раз постресує. Маю надію, що не зійде з ума. Що на цей штучок візьму. Все, погнали. А там все одно може понаходжу в пещері.
These salt-soaked caverns are teeming with pelagic nightmares. They must be flushed out. Another mariner, another misfortune. О, ловушка, походу. А ні. Зараз без повних хто що робить. Ослабим його. Попробуем протянуть и отметки заодно. Зараз мушкетер буде. А, ні. Не мушкетер, а життя. Давай ближнего ударим. Так, и так что с меткою. 12, 14. Давай. О, все, 3. Чудово. Промах. Охуеть. Ухильнувся. Давай знову метку в'їбем. Хиллеру надо самого себя захилить. Оп, Their сдох. formation is broken. Maintain the offensive. Бля, не думав, що його тут перетягнуть. The light, the promise of safety. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Тю. Дохуя. 1 хп отхилили. СБ. Оп, 6, уже краще. А мы без метки.
ще один хп. Ну давай круту. Confidence Все, surges добили. as the enemy crumbles. Мгм. Так. О. Страшно виглядає. Ну давай глянемо. Усилення якесь. Незрозуміле. Угу. Ловушка є. А ось і ловушка. Факел. Ну хоч пусто, а не зараза якась. Покушать, звісно, треба. Ой, факел зараз закінчиться. Оп. Як нечасно. Я так. Ах, ти спадав. Ухильнувся. Так, мабуть, підсилюю. Оп, нашого рицаря, ну ахуєнно відділив. Хоча в нього не так і багато хп було знято. Помог! А ні, 6. Підсилив. Щось я не поняв, вони чого, всі ходять разом, а потім ми. Ухильнувся, пиздец. Метка є, їбати по цьому. 4 хп залишилось. Один хп. На собі. Угу. Отхилил? Ничего себе. Perched at the very precipice of oblivion. Він на грані смерті. А ми отак от. Ах ти ж падла. Ну так як
Блін. Давай так, ми зробимо. Так, мабуть, зараз буду хілити того, що з крюком. Ще й критичний. Ну, йому вже краще. Бля, його так і добить хочуть. Continue the onslaught. Destroy them all. А, на ньому кровотеча. Так, мітка. Оп, сюди шамана. Ах ти ж падла. Ну добре, мітка стоїть. Захуяли. І здесь. Бля, якби ж не вбили його. Ну він стресує дуже сильно. Ауч. Teetering on the brink, facing the abyss. Важкий бій, чесно кажучи, дуже важкий. Підхилим краще. Оп! Що там? Press this advantage. Give them no quarter. Отхилим. Чудово, він протистоїть один його. О, 13 хп йому. Ох, красава. Хілер постарався. Тепер буду метками накидувати на них і далекобійними хірати. Бо там два трупа, вряд ли попадеш так. А що я делаю? Ах ти ж падла. А нічого не зробиш. Хіба що так. Ускорить процес знищення трупів. Давай шамана сюди притягнемо. О, порядок. Хілеру треба самого себе ще захилити. Хоча, скоріш за все, прийдеться хілити нашого риця. Оп! Крюком поїбало. A momentary abatement. Охуєнно. Тепер хілера. Оп. Промах? А ні, один. Ну то чепуха. Хуяк! Бо там 99% проти відміченого ворога. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Це було не так-то і просто. Да, ми типу тут. Маю надію, що ніхто не буде заважати зараз.
пусто. Ну то нехай так. Бля. 14. Диму не можу напустити. Так, що вона робить? Накидує дебаф чи що? Давай мітку кинем. Чудово. Викинемо того. Сюди. Оп. Тепер можна буде тим, що з крюком фігачить в рукопашку. Ай-яй-яй. Больновато. Ще обкаркали його. Ну, страшно. Що ж ви так? А я отак. Для нас 9 урон. Охуеть! Уклонился. Ебать, чей 0 хп восстановила, пиздец. Давай вот так. На нахуй. Минус. Ну харканина мені похуй. 1 хп то ще пуха. Ай. Блять, а на то равлика промах. Заебись. На 3 хп нахаркал. Вот так вот. И сюда. Что еще досі? Оглушенный. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Все, отошел. Метка стоит. Кто на сходе? Ага. Мушкетерша. А, вона на далеко бійні вряд ли в'їбе. Давай рицера. Підхилим. Отак от. Риба ухильнулась. Раз. Зараз вона буде бити мого. Оп. Сюди. Ну я і відповідь. Ухилянти, блядь. Рицера хилю. На бок уже. Накину. Порядок. Тепер залишилось рицера відновити. Блять, 7 хп, я шибу. На. Травик залишився. О, 27 хп, чудово. Вообще чудово. Промахнись, блин. От падлюка. Промах. Метку поставлю. Зробимо так. Та ви що, знущаєтесь? Ну, оглушення не накинув. Я вообще надеюсь, що лекар буде первіше ходити. Ну нічого, пизда. Another Так, равлику. abomination.
cleansed from our lands. Якраз вилікували. Ловушка. There can be no hope in this hell. No hope at all. Хто мій затик з приводу ловушки? Бля. Зробимо так. Угу. Треба всіх хірячити одразу. Нітка на дальнього. Ох ти що, 24. Чудово. Давай притягнемо передостаннього. Добре. Черканув. Єбать, як ти так достаєш? А вони, мабуть, криком на дистанції. Бать, мого лікаря покромсали. Ай! Ре! Змін нечисть. Там себе. Порядок. Може я буду дальше ходить, а? Вообще охуели рыбы, блядь. Ну все, ховайся в жито. На. Сюди притянем. Дев'ять хп винесло, майже вбили. Єбать критичний. 2 хп. Це критичний, це я бачу. Надо, мабуть, снайперша лічить доктора. Ще й крит. Та пізда, що ти безнадежний якийсь. Ну це безнадежний кілер. Витягуємо цю ракетку. Як? Ну і пішов ти нахід. Поки не здохав. Я, звісно, спробую, але... Диви, яка мразота. Помирать собрався. Ой, точно безнадежный. Ну нарешті. Нарешті. The blood quickens. Притягни. Оп, кританув. Чудово. До побачення. Фух, важкий бій був. This expedition at least promises success. Ну що, тобі терять нічого, красивий.
Ну, короче, не. А мы бинты вроде брали, не? О, скільки у нього дебафу. Це тільки половина пещери. A fortune, waiting to be spent. Що таке? Каже, постойте. А що ти хотів сказати? Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Так як половину пройшли, мабуть, треба буде на... як його там кажуть? Сісти відпочити, коротше. Привал, о. Бля, сука. О, 25 хпшек цього стража морського. Мітку на нього. Блядь. Охраняє. Опа, сейчас контрудар. А нет. Підхилив. Ай. І штовхнув. Оп. На себе загріх. Треба цього кіллера ловити. Що це не можу ходити? А, мабуть то, що це ж далекобійна дівчина. О, сам. Отмітка, порядок. Активим. Треба буде это, мушкетеркой ебать. Чпоньк. Ебать, тільки 3 хп снесло ему. Ай-яй-яй. Да, блядь, серьезно. Ага. Не тільки ж мені проєбуватися. Витягнемо нічого. А, так навіть. Ухильнувся чудово. Треба мушкетерки завалити цього монаха рибу, блядь. То вона їх ліче. Своїх морських чудищ. Коник. Все, чудово, двоє залишилось. Витягнемо чи ні? Да, витягнули. Прекрасно.
О, так вона відійшла назад трохи. Чудово. 3 хп залишилось. А навіть 2. І обох. Чудово. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Краще повернемось, бо мало ли The зараз pungent подохну. odor abates. Мені воно The таке things точно are не driven треба. back for a time. I can still see their angry faces as they stormed the manor. But I was dead before they found me. And the letter was on its way. Хай відпочила. Ти у нас що? Чим маєшся? Може його вилічити треба? Мгм. Раз, два, 3 і 4, в принципі, можна буде використати. Ну, а я таких вообще не знаю. Я так понял, це танк.
Це монашка. З ближнім боєм. А дальній що у нас тут? Ну не знаю, вона якась виглядає. Так що можна її запросити. A sister of battle, pious and unrelenting. Згоден. Так, а у нас десь ж кузня повинна бути, да? Гільдія кузня. Треба ще 5 бумажок. Чим далі, тим важче. Рівень то повишається. Ух ти ж йо. Проти 6-го рівня, це страшне. Так, а хто у нас тут? Претендує на підвищення рівня. Угу. Танк, мабуть. Шут. Єбать я нахуя. Шут цей. Детские забавы тоже. В этом брось. Пробуем такую пати. They breed quickly down there in the dark. But perhaps we can slay them even faster. Навіть розвідка, ну. Правда, мапа здорова, ну не дуже і здорова, але все одно така величенька. Ну, можемо і так піти.
Особливо треба Packs звернути увагу laden на with loot ловушку. are often low on supplies. Не зря я її подальше отодвинув. Ніхуя вона мощна. Бум! Якраз у нього ход пропустить. Ну, блюванул. Пропустил. Ай. As the Ух, fiend ніхуя собі, аж falls, кріп прям. a faint hope blossoms. І трупа не залишилось. Ми отак от, блядь. Знову оглушили. Continually Я паті onslaught. мощна. Destroy them all. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Якась там лікарка є ще. Персонаж. Швинюку. Захерачу. Ого. Оп. Я зроблю отак от. Бо у нього більше всього хп. Було б чудово, якщо б цей удар метку ставив на нього. Ми ще так зробимо. Да, лише ні, не поставив. Confidence surges as the enemy crumbles. Хоп. Свинюка барабанчика снять. Бом. Бля, не на того накинув. Ну, повезло. Опа. А, вона ще не заділа. Нехай себе хіла.
кабанчика. Оп, пропускає. Пропускає. Знову на кабана. А вже глушення не бере його. Ай. Що витече? Вон. Наглушение не сделал. Промах. Their formation is broken. Maintain the offensive. Ай. Промах. Ох, як повезло. А то й пропускає. Охуеть. Мощно. Да ладно. Press this advantage. Give them no quarter. Отак от. Закололи. Чудово. A trifling victory, but a victory nonetheless. Угу. Майже всю мапу відкрив. Ловушка. Нікого нема. Можемо йти спокійно назад. Ну, пішли сюди, тут ловушка. Ага, не зміг її знешкодити. Ну нічого, має тут бинти. Рюкзачок. Пустий. От свинюки ви. Darkness closes in, haunting the hearts of men. Треба світло. A О, decisive кританув. pummeling. Була. Одразу на 1 з хп. Зараз буде шумно. Ох, повезло. Бле. Промах. Ще двоє. Бле. А, не двоє, а один. A momentary abatement. Одного цепкого пиздили. А я на себе каже. Оп. Не робив ще такого за цей данж. А що такое?
троє. Оп, на нього зараз нападуть. А, і на неї. А чо? Мітка не працює. Ну, мінус барабанчик. Оглушення. А, ні. Це таке інфоля. Ще й картує. Reeling, about to break. А ми отак. Угу. Убив. Чудово. Та що ж ви очкуєте? Він наш. Подумаю, зачарований. Seize this momentum. Push on to the task's end. Я думаю, ще потягнем. Хавать? А добре. Припаси. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Тут знову биться, да? Да ні. Ага, ну скоро будемо битися. Якраз він показує бій. The match is struck. A blazing star is Та добре, born. добре. Вилікуємо. Так, бахи не кидаємо. Оп, як вчасно. Одразу цю свинюку нахер. А що за... Чого вирвало? Оце на свинюка напала. Кинемо на нього глушалку, а? Да. І на цього. Оп. Майже добив. Soothed. Sedated. Фу, пильнулась часто. Оп. Якраз прибив. Оглушить? Да.
Чудово. Так, наркоту прийняла. Чудово, всі здорові родичі, блядь, гарбузові. Оглушалка знову. Тут нехай на всіх. Прям вилікування максимально. Тепер будемо їбати так. І отак. Прекрасний бій просто. Только на його. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. А чё ты? Вона захотіла? Эх ты, молодец. Невідома дорога, не розвідана. Що я там прочитав? Покушаем. Мало ще на один раз покушай буде. Угу. Під кінець бій буде. Пусто. На ось і бій. Так, глушанем цю свинюку. Угу. Будемо сразу барабанчика закидувати з дальньої дистанції. Ну, поки що я пропуску. А, типу, якщо я пропускаю, то на неї кидається стрес. Да. Ага, отметку сделал. Давай, мабуть. Оглушен. Угу. Щоб наступний хід у неї був викритий. Його оглушен, якщо вийде. Ага, хер там. Ну. Свинюка. Ох, як вона сопротивляється. Убили. Щоб не сопротивлялась, падла. Ха-ха. Щас ригане. От на 6 хп. Давай зробимо A так. momentary abatement. Тінь. Оп. Obliterated. Одразу. І дальній бій. Оп. Закололи свинюку. As victories mount, so too will resistance. Може треба привал зробити. Huddled together, furtive and vulnerable. Rats in a maze.
Тільки я не пам'ятаю, як використовувати їхні навички. In Radiance, may we find victory. Відпочивати чудово. Ай. Carelessness will find no clemency in this place. Ага, це вже розбійники. Каспер 12 -12. Давай ладно, одразу глушить. Ай! Ауч. Їх накрило. Ухильнувся. Чудово. Глушить цього впаду. Диви, який стійкий. Masterfully executed. Глушим чи ні? Це ж вообще не виходить. Ха-ха, лошара. Глушим. Ну нарешті. Коли вже третина здоров'я залишилось. The wounds of war can be healed, but never hidden. Зараз він промаже. А ні. Влучив. Soothed. Sedated. Мінус. Може зараз знову глушення. А ні. Пробуємо цим накинути. Ні. По одному хп. Цей кровотеча. Уф. Бінтів не всіх не вистачить. Не робимо так. Угу. На всіх. Ти чо мразь? Ухильнувся. Серйозно. Або 5 тільки стрес добавляю. Давай вже відпиздим його. Their cursed champion falls. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Останній бій. Або два. Це вже зараз побачимо. Так. Ням. Ням. Все. Мабуть ще. Отак зробимо. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. А, ще 8 хавчика. Ну це очікувано. Порожниці. Якраз всіх підхилим трохи. Оп. Ухильнувся. Дальнього. Або дальню. Тут. Але страх накинув. Стрес просто. Так. Вісім. Зачепи. Стрес. Добий їм нахер. Все. Антистрес, да. Чудово. Всіх. Ну що, накидаємо? Ні. Промах. Повезло. Уб'єм його на. Хіл. Оп. Оглушили? Да. А, пропуска. Ну и я ще раз накину. Оп. А. Чудово. Здох. Знову прекрасний бій вийшов. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Видно, що в мене рицар покращений до 2-го рівня. О, барабанну свиню повинна завалити одразу. Дай цепок, цепок, цепок. А, хер я до нього достану. Навіть ядом. А давай яд накину. Промах. Ні одного метра. Так, тепер хілівший якогось цілий. А ми отак. Доб'єм. Угу. Лікуємо The всіх. wounds of war can be healed, but never hidden. Ой-ой-ой. Оглушим? Ні. Ох, і кромсають мощно. Давай їй допоможемо. Ну, у кожного хілера своя зіминка. У цієї монашки вона на всіх одразу, а у того, так сказати, похожого на якогось чи монаха, чи що.
Він на одного, але може і критануть до 25. Лікуйся. Убили. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Ура. Some experiments should have never happened. You are doing just work ending them. О, чудово. Якраз 4 бумажок не вистачало для підвищення в кузниці. Ай-яй-яй. Це ми, виходить, рицаря підвищили до 2 рівня. Ну да. In time, you will know the А далі tragic важче. extent of my failings. Кому там ще треба страсть зняти? Да, шмоток тут, конечно. Так, на кого ж тут що поодягати?
давай цей камінчик. Так, ну що, любі друзі, на цьому стрімчик проходження я буду завершувати, тому щоб не пропустити вам наступний стрім, натисніть на сердечко. А якщо вам цікаво переглянути минулі стріми, на моєму YouTube каналі зберігаються записи. Тому до наступних стрімів.